Учасникам Великої вітчизняної війни підвищили пенсії. Президент підписав зміни до закону про статус ветеранів. На втілення задуманого потрібно 300 мільйонів гривень із держбюджету. Виплати отримують 67 тисяч учасників війни, яким зараз не менше, ніж 85 років. Зокрема, ветерани сплачуватимуть за комуналку наполовину менше, а то й зовсім не платитимуть. Інші отримують безоплатний проїзд у транспорті та раз на рік зможуть не витрачатися на залізничний квиток. Залежно від категорії, ветерани отримали підвищення пенсії. Эта добавка будет составлять в зависимости от категории 25, 20 и 10% прожиточного минимума. То есть 221 гривну плюс, 176 гривен плюс и 88 гривен плюс.